Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні хочу показати, яка природа у нас весною. Все позацвітало. Зараз пройдемося трохи по участку. Подивимося, що в мене цвіте. До річки спустимось. Ось все бігає один з лікувальних засобів. Воно другий сидить. Грається собі. Ось третій. А взагалі природа. Природа вона і лікує. Кузя. Ось собачка Кузя. Ось така довольна, довольна собачка. Радіє. Радіє собачка Кузя, да? Кузя. Кузя, привітайся з глядачами, Кузя. Ой, такий хороший. Ой, привітався вже він. Кузя привітався. Кузя молодець, він охороняє. Добра така собачка. Ну, гавкає як треба, звісно. О, взагалі-то я вважаю, що злих собак немає. Є злі хазяєва, які роблять своїх собак такими ж злими, як і вони. Да, правильно, Кузя, правильно, молодець, Кузя. Ну, нехай віддихає. Ну, тут добре, тіньок. О, а ми підемо далі дивитися, що тут у мене росте. Так, оце в мене айва, або айва, не знаю, як правильно казати. Ну, ще вона не цвіте. Вона ще тільки-тільки починає викидати квіточки. Ось вони, бачите, ще всередині. Айва цвіте сама остання, пізніше всього. Вже все цвіло, а потім айва цвіте. Тому вона ніколи не змерзає. Всі ці заморозки весняні проходять, а тоді вона ж зацвітає. Цвіте вона дуже гарно. Якщо нагадаєте, я потім покажу, як вона цвіте. Це взагалі такі, наче маленькі розочки розовим цвіте таким. Ну, хто не знає, це такий плід, як яблуко, здоровий, жовтий, дуже пахнючий, запашний, ароматний плід. Ну, твердий, правда, там зуби треба мати, щоб його гризти, але вкусові якості, оця насищеність смаку, це просто концентрат смаку, концентрат, там яблуко, груша, навіть і рядом не стоїть. О, це груша в мене цвіте, бачите? Грушка цвіте. Дуже хороший сорт груші, такий він, ну, кінець літа десь приблизно достигає, але дуже смачні. Це яблуня. Ну, ця яблуня ще тільки починає цвісти. Я тут пощепив. На цій яблуні три, здається, чи чотири сорта, вже точно і не пам'ятаю. От. А це такі в мене ліки. Вишенька. Вишенька, бачите? Зацвіла вишенька. Бджілки ося. Працюють бджілки, бачите? Бджілки працюють. Опиляють, вітру якраз нема, тепло. Все працює. Мені взагалі це саме головне, щоб вишні були. Якщо літо з вишнями, значить літо вдалося. Якщо нема вишень, там змерзли чи ще щось таке, неподобство якесь, то це погане літо для мене. Ну, так я люблю вишні, більше всього вишні. О, це у нас персик. Персик, бачите, який чудовий персик. Дивіться, який цвіт. Тут теж бджілки літають, працюють, опилюють його все це. От цвіту дуже багато. Такий колір гарний. Не знаю, чи передає це все камера. От такий красивий розовий колір. Теж персик цвіте, бачите, тут у мене два персика. Дуже гарно. О, це мій плід. Ви вже його знаєте, бачили. Пленочку я його накрив. Хай поки що стоїть. Дороблю. Тоді вже будемо плавати, віддихати. Пляшечки перебрав усі нові. Однотипні двохлітровочки. От. Абрикоска. Ну, абрикоси вже відцвіли. Я не знаю, чи на них щось буде, бо коли вона цвіла,
Так було холодно, і здається, вона просто підмерзла, цей світ. Але може щось і буде. Зараз поки не видно. Це треба трохи підождати. Поки цей цвіт, якщо воно там щось зав'язалось, воно пізніше покаже. Трошки збільшиться, і тоді я це все побачу. Так, ось у нас ще вишенька цвіте. Чуєте, як бджоли гудуть? Ого, скільки тут бджіл. Мабуть, десь тут пасіка недалеко, бо на цій вишні дуже багато щось бджіл. Ну да. Дивіться, як цвіте. Ай, все біле. Оце ліки, оце я розумію. А не те, що нам продають. Так, це ми зараз направляємось до річки. Це, виходить, в мене ось у двір. О, я вийшов, дорога. Все, бачите, в нас така дорога. О, ну це така дорога, по ній майже ніхто й не їздить. Це тупікова вулиця, тут людей мало живе. О, так що мало хто тут їздить. О, це ми зараз спускаємося до річечки. А, дивіться, яка ляпота. Ну хіба це не здоров'я? Хіба це не ліки, а? Ось що лікує людину. Оце, і це, оце, оце, те, що я вам зараз показую, воно має бути кожен день. Кожен день у кожної людини, кожен час, кожну хвилину, кожну секунду має бути такий контакт з навколишнім середовищем. І тоді все буде гаразд. І буде гаразд і в порядку, і фізичне здоров'я, і психічне, і духовне, і емоційне здоров'я. Ми створені жити серед оцього всього, бачите? Я – це 95% води. Да, 95%. Ми маємо жити, чому нас, чого і тяне нас постійно до води, да? Як ми хочемо там шашличок якийсь зробити, виїжджаємо на природу, ми стремимося куди? Не на асфальт же ж виїхати, зробити шашличок, да? А десь на природу, до річечки, до ставка. Нас тяне до цього, бо це ми, це ми, це і є ми, це наше єство, це наша внутрішня сутність, оця вся природа. Ми зроблені з всього однаково, що оця вода, що оце дерево, земля, ну, в принципі, ми і є земля. Ну, що ми як помираємо, то в що ми превращаємося? В землю, в землю, в ту саму землю. Все, що є в землі, все є в нашому тілі. Земля не грязна, ні. Це так люди вважають, що земля грязна. Поробили собі міста, заасфальтували землю, щоб, типа, грязі не було. Що земля грязна. Ні, грязна – це всяка хімія. От, те, що людина придумала. Оце грязне. Зараз ми сядемо. А, до речі, я ж не показав ось ось стільчик, да? Отут я сижу. Віддихаю на своєму місточку, то місточок, бачите, на пляшках. Ну, буває, вийду, посиджу так просто, або з вудкою посиджу. От. Полікуюсь, так би мовити, полікуюсь, да. Зараз ми тут з вами разом посидимо. Просто так, без вудки. Порозсуждаємо, так би мовити. О, оце я розумію. Да. Оце я розумію, це життя. А це так має жити кожна людина. Кожна людина. Ось що людині потрібно. Оце, бачите? Оце потрібне. І тоді все буде гаразд. З усіма видами вашого здоров'я. Від вашого психічного здоров'я, емоційного. Залежить фізичне. Фізичне залежить від того. Ну, все в організму ж все взаємопов'язано. Не можна розрізняти те здоров'я, те. Чого кажуть, да, жаба задавила. Ну що, такий стан у людини? Заздрість. Заздрість впливає на самопочуття фізичне людини. О, заздрість – це ж не фізичне, правильно? О, тому все це взаємопов'язано. Якщо людина радісна, довольна тим, що має, о, то вона буде і здорова. Здорова і щаслива. Ну, тут же ж бачите наоборот. Дуже багато людей зараз недовольних. Щось їм вічно не вистачає. Хоча у всіх все є. Так от подумати, що в кого нема.
Хіба хтось сидить голодний, когось щось нема необхідного для життя. Та у всіх усе є. Але нема задоволення від цього всього, щастя нема. Люди працюють, мають, але не мають від цього всього задоволення, розумієте? Накопичують, накопичують, якась така, наче, істерія така масова цього накопичення, захвата цей, захоплення, накопичення якогось барахла оцього. А радості ж від нього немає. Бо, мабуть, люди не туди копають, не те накопичують, що треба, розумієте? Їм внушили, ну, в принципі, я людей так-то і не звинувачую. Це така система, система речей така, розумієте? Вона людям внушає, що тобі оце треба, оце заробляти, оце треба тобі це купити, щоб стати щасливішим ще трошки, а потім ще це купити, потім новий айфон насобірати купити, і ти станеш ще щасливішим. І людина так всю життя накопичує щось. Ну, бо системі так треба, щоб ми думали, щоб вона існувала. А ця економічна система, понимаєте, економічна, політична, оця. О, якщо ми будемо всі такі нематеріальні, то все це рухне і впаде дуже швидко. Да. Але насправді, якщо так подивитися в корінь проблеми, то нам це все не потрібне. Нам потрібно ось що, бачите? От те, що я вам сьогодні показав, це людині і потрібне. Для щастя, для здоров'я. Людям зараз не гроші потрібні. Людям зараз, особливо зараз, потрібен мир. Впевненість в завтрашньому дні потрібна. О, якесь бачення завтрашнього дня, перспектива, надія потрібна на майбутнє. Хіба це за гроші купиш? Це не купиш за гроші. Якщо цього всього, що я перечислив, немає, то гроші матеріальні вже ніякого задоволення не принесуть взагалі. Взагалі не принесуть ніякого задоволення. Воно, ну, це все вторичне, побочне, так би мовити. Якщо є це головне, перспектива, надія, гармонія внутрі кожної людини, задоволення, щастя. Якщо воно є, то тоді і речі якісь приносять задоволення. А якщо цього нема головного, то матеріальне, гроші, воно не виконує свою функцію, так би мовити, ніякого задоволення не приносить. А це все теж наше здоров'ячко, і фізичне, і психічне. Я на ліки взагалі не надіюсь, ті, що продають в аптеках. Ну, треба розуміти, да, що вся ця фармацевтія, фармацевти всі, що виробляють, придумують ці ліки, вони ж не придумують і виробляють не для того, щоб мені допомогти і вилікувати. Вони це все роблять, щоб заробити просто гроші. Перша причина виготовлення ліків – це заробліток грошей. Перша. А вже друга, третя, там, може хтось і думає, щоб і те, щоб хіба вони лікують. Вони так просто збирають якісь симптоми на дуже короткий час, щоб людина підсіла на них. Тобто вилікування остаточного ніколи не відбувається. Є просто підсідання на якісь ліки. Просто підсідання, як наркоманів, підсаджують, і все, і людина потім оце раз підсіла, і всю життя потім тратить гроші, витрачає. А все ж залежить просто від нашого образу життя, від нашого умонастрою, світосприйняття, так би мовити, як ми на це все дивимося. О, якщо я веду правильний образ житті, там, ну, понятно, що здоровий образ житті, це і так зрозуміло, курить, там, пить, їм більш-менш екологічно чисті продукти, дихаю більш-менш чистим повітрям, п'ю більш-менш чисту екологічну воду, то які про тоді можна хвороби навіть говорити? Хвороб тоді взагалі не буде, вони не виникатимуть. Не виникатимуть причини, для них не буде виникнення тих хвороб. Взагалі вони не виникатимуть. Я вже казав, да, про імунітет. Гарний віддих, хороший сон, достатній і відсутність стресу. І все. А це якраз і убирає стрес, ця вся природа, собачки, котики. Бачите, чого люди хоч навіть і в квартирах живуть. Ну, хоча я раджу, хто може з'їхати з тих квартир, не жити в них, бо це дуже погано. Дуже погано. Я вже скільки тут живу.
Я настільки радий, що з'їхав звідти. О, то люди, які в квартирах живуть, якісь намагаються заводити якихось тваринок, бо їх тягне до цього. Це ми, це наше єство, ми так зроблені, що потрібна якась, щоб була тваринка, зелень, квітки якісь заводять, навіть в тих квартирах. Хоча я не вважаю це житло для людей. Квартири – це щось таке. Це страшне, це просто страшне, це вбиває людей зсередини, вбиває, ну, все. А це все, що я кажу, хороше, ну, психічно, фізично, емоційно. Це дуже погано. Ну, люди хорошого, в принципі, і не створили. Вони роблять це таке, думають, що воно хороше, а насправді все хороше вже створено до нас. Все те, що нам потрібне, те, що лікує, те, що дає нам задоволення в житті. Радує. А гроші? Що за гроші можна купити? От давайте з вами подумаємо, що я можу купити за гроші? От всі товчуть оті гроші. Як тепер жити? Що тепер буде? О, що можна купити за гроші? Ну, за гроші я можу купити гарні харчі. Можу. А апетит я можу купити? Або я можу купити гарну кровать м'яку з матрасом дорогу. А гарний сон хіба я зможу купити? Спокійний. Ні. Так само і впевненість в завтрашньому дні я не можу купити. І щастя я не можу купити. А за які гроші я можу продлити своє життя хоча б на рік? Мільйон, два, три, п'ять, мільярд, всі гроші світу не поможуть. А це все, що я маю, воно доступне для кожної людини, безкоштовно. Безкоштовно. Це все є. Творець нам все це дав. Тільки живи і радуйся. О, ну, це, мабуть, все, що я хотів сказати сьогодні. Так що ліки, вони й не потрібні. Ліки – це і є навколишнє середовище. Правильний образ життя, правильний монастирь, світосприйняття правильне, і ніяких хвороб і не буде. В організмі в нас все настроєно, щоб він себе сам лікував. Так що воно не потрібне просто. А та вся фармацевтія – то просто заробляння грошей. От якось так, я вважаю. Ну, добренько. Якщо вам сподобалось це відео, то пишіть, чи може хотіли б такі відосики, щоб я знімав, чи ні. Ну, взагалі-то мій канал про альтернативну енергетику. От, але сьогодні от не втримався. Захотілось мені таке зняти. Поділитися з вами таким чимось положительними емоціями, такими радісними, весною цією, всім цвітінням цим. Оці пташки, бачите, співають. Соловей, мабуть. Десь у мене він тут на груші сидить. У мене воно груша ще є біля річки. Не знаю, видно там. І він, мабуть, там десь сидить, а то співає, бо чую я його. Чуєте? Соловей, точно. Чую я його часто, там часто. От. От такі от чудові умови. Вважаю, що кожна людина має жити в таких умовах, щоб бути здоровим, добрим, радісним. От. Оце все розполагає до цього. Ця природа. Хіба тут можна бути злим? Я не розумію, ні. Тут, мабуть, не можна бути злим. Тут все добре, все правдиве, чесне, небрехливе. Я взагалі не хочу в те місце їздити, місто. Я як поїду, мені аж погано там оцей городський синдром, як то на нього кажуть, знаєте. Це в мене було завжди, коли я жив в городі. В селі мені хорошо, я сижу тут серед своїх дерев, тих кущів. І нічого багато не хочу, мені вистачає всього того, що я маю. А в місто поїдеш, те побачиш, те хочеться, починає хотіти. Ну так вона створена, мабуть, та система. А так сидиш собі вдома. Нічого не хочеш, всьому радієш, всьому довольний і задоволений. От такий от відосик сьогодні. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.